Іть героїв небесної сотні у Києві, розстріляних 18-20 лютого, 2014 року на майдані Незалежності, вшанували ходою, панахидою та вічем. Учасники заходу пройшли від українського дому вулицею Хрещатик до каплиці на алеї Героїв Небесної Сотні. Там поклали квіти і відслужили молебень за загиблими. Після цього біля монумента незалежності відбулося народне віче. Саме 18 лютого, три роки тому, у центрі Києва почали розстрілювати активістів Євромайдану. Внаслідок сутичок 18 лютого загинули 23 людини 19 лютого восьмеро, а 20-го 47 героїв. Села вдівки тривають напередодні ввечері. Снаряди бойовиків знову прилетіли у центр міста. Є потрапляння у багатоповерхові будинки. Осколками поранено двох підлітків. На щастя, їхні травми легкі. Також під вогнем загарбників опинилася будівля школи. Снаряди влучили у багатоповерхівки у житловому секторі, пошкоджені приватні будинки. У кількох районах міста порушено газу та електропостачання. Загострюючи ситуацію на Донбасі, Росія випробовує адміністрацію Дональда Трампа. Про таке заявив американський сенатор республіканець Джон Маккейн на Мюнхенській конференції. Вже кілька разів він закликав нового президента США виділити Україні летальну зброю. Також Джон Маккейн наголосив, що холодну війну вдалося виграти завдяки значним оборонним можливостям Північно-Атлантичного альянсу. Росіяни вбивають українців щодня. Вони убивають їх, і я думаю, що буде ще гірше. Тому я вважаю, настане час тесту для цієї адміністрації США чи буде це в південно-китайському морі або на середньому сході, або в Україні саме час для нас продемонструвати солідарність. Інські домовленості залишаються базою для роботи в рамках нормандського формату, хоча зараз вони не виконані у повному обсязі. Про це заявила на Мюнхенській конференції канцлер Німеччини Ангела Меркель. Учасники нормандського формату мають докласти максимум зусиль, щоб на Донбасі забезпечити стійке припинення вогню і позбавити людей від небезпеки і ризиків. Ангела Меркель зазначила, дії Росії залишаються неприйнятними. Анексія Криму порушила ключові принцип територіальної цілісності, і зараз потрібно діяти дуже рішуче, щоб зберегти світовий порядок. роль НАТО стала вагомішою в контексті анексії Криму та загострення конфлікту на сході України, де Росія підтримує сепаратистів. Це те, що мене засмучує і турбує, тому що головний принцип, що забезпечував нам безпеку і мир у післявоєнний період порушений. Досягнуті домовленості про спільний контроль на пунктах пропуску на молдовсько-українському кордоні мають життєво важливе значення для Республіки Молдова. Таку думку висловив колишній віце-прем'єр Молдови з реінтеграції Евджен Карпов, коментуючи підсумки візиту до Києва, прем'єр-міністра Павла Філіпа. Також він зазначив, що досягнуті у Києві домовленості мають важливе значення для зміцнення регіональної безпеки. Нещодавно Київ нагадаємо відвідав прем'єр-міністр Молдови Павло Філіп. Він провів зустріч із президентом Петром Порошенком і прем'єром Володимиром Гройсманом. Сторони домовилися про запуск спільного контролю на українсько-молдовському державному кордоні до кінця 2017 року. Система закупівель прозоро вдруге потрапила до шот-листа найпрестижнішої американської премії в області закупівель World Procurement Awards. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Максим Ніфьодов. Нагороду система електронних закупівель Прозоро отримала за трансформацію і за крос функціональну співпрацю. Нефьодов резюмував, Цитуємо це ті ж позитивні новини про Україну і контрпропаганда, яку нам треба генерувати. Кінець цитати.